Привет. Ваше здоровье, конечно. Хочешь, чтобы я пам'ятав? Ні. Представся. Ромко Опариш. Опариш, Ромко. Ні, вибач, не пам'ятаю. Пам'ятаєш, ми з тобою колись... Ми з тобою... У нас двока, блін. Що з тобою сталося? Та нічого, стопілася, забурів, блін, трохи. Що? Що тобі треба? Ні, просто що я побачив, так знаєш, ну, чисто. Ні, та привітатися це, ну, типу, ні. Я бажу здоров'я. То режисер, будь ласка, не звертай. Я музикант, я бас гітарист, якби хто питав. Чуєш, що говорю? Не звертай на нього увагу, він знімає кіно. Я поняв. Класний светр. Кіно. Канада, що надо, ёбти. Слухай, дай, дай. Блять, я думаю, що треба часа на тебе. Трошки ще ноги такі не збираються. То тако, якщо на ногу, ти подаєш? Так. Да. Да? Дуже фіксурна хуйня. Ну, так, третій копито, блядь. Лежиш в лікарні? Та вже відлежав, блядь. Я на колясці. Що ти зараз тут робиш? Воюю, блядь, з ментами, нахуй. Я поняв. А з тою не воюєш? З тою бухаю. Слухай, ти, блядь, взагалі такі. Чуєш відьма? Слухай, не набужайся до мене, держи дистанцію. Ти не пам'ятаєш, що ми з рукою бухали? Слухай, як воно не було, блядь, я все одно, держи дистанцію. Я поняв, базану, просто я тебе знаю, пізніше. Ти знаєш Бодю Марків, ти знаєш Вову, блядь, це все мої однокласники, блядь. А ми з тобою, бачиш, так ніколи. Раз якось пересікалися з пацанами трошки. Один раз, і то було ненадовго. Ну так, плюс-мінус, але таке. Я поняв, як тобі того дівчинка? Що продає? Я її думаю зараз. Через закрути. А ти йдеш своє? Конєх, конєх. Коротше, не речі, не кричи. Бучено. Все, я... Ооо, добрий вечір вам. Добрий вам вечір. А вам щось стало? Асфальт піднявся чи? Ні. А що було? Впала з даху. Асфальт піднявся. Розкажете в двох словах. Старабини. Та ну. Йдіть, там, що я... Що я не дивлюся, як ви там підконводите свій, давайте будете скоренько, бля, щоб я не бачив, бля, йобане. Тихо, тихо, тихо. Держи десант. Все, були? Ага. Так все-таки. Що то з носом у вас? Проблема якась, я бачу? Проблем в мене немає ніяких. Що там, оплатили? Ну, ви чого... Ви думаєте так собі? Проблема то вже є, у той хлоп, то вже є перша проблема. Ну він як захоче, то буде, де ця проблема? Це моя мама. А, то твоя мама? Ти би сказав ізначально? Я би так не цікавився. Слухай, ти би... Забрали свій рот. Я вже забираю. Далеку і глибоку. І полізти там, де я лізу в 67 років. Вибачте мене, я всі свої слова забираю вже всі назад. Знаєш, вже... Я не знав, що ви мама, а вже тепер я знав і забираю свої слова. Вибачте, як ви справи? Шановні... І в 67 років вилізти... Та хоч 80, 90, 100. Я кажу, я забрав свої слова. Ви до того віку не доживете, до того віку будете 100, я спала. Гарного вам вечора. Ні, вибачте. До того віку слухай, забираю ви будете 100. Да, добре, добре. Ну що, мала, ходи. Грати буде голосувати. Щось буде? Та ви кажіть, ми молодим не закриваємо через. Я поняв, що ми там хліба. Не знімайте. Та хай знімає, хай себе знімає. Ну що? Ну ви симпатична пані. Ну для чого? Пан режисер.